Шановні українці, поспішаю вам повідомити досить приємну новину, яка сталася в Польщі, і вона вже увійде від 1 липня. В Польщі відміняють стан загрози епідемії. Тобто спочатку стан епідемії відмінили, там в травні, здається, від 16 травня 2022 року, а потім це все продовжувалося і продовжувалося щомісяця. А от від 1 липня все вже, друзі, буде скасовано. Жодних масок, жодних тестів обов'язкових і жодних щеплень обов'язкових на робочому місці. Звісно ж, друзі, робили щеплення? Бо я так, і тепер дивуюся, що ж воно мені дало. Але, можливо, щось дало. Напевно, чіп вселили в мене. Але менше з тим, друзі, хочу вам сказати, що вже в масках ходити не потрібно буде. Це є великий плюс. Але до зими недалеко. Хоча, попри те, що війна в Україні, напевно, про все забудуть і на все закриватимуть очі, тому що є і так на чому заробляти. І, звісно ж, хочу вам, друзі, сказати, що ви розумієте, що з візами, картами побитими, біометричними паспортами ви сидите поки що до 24 серпня цього року, а далі ви мусите вже якось легалізуватися. Якщо ви не будете мати статусу УКР, а ви його не можете отримати, якщо ви тут давно, то вам треба подаватися на карту побиту, або ж робити візу, або ж їхати в Україну та чекати коридор, щоб поїхати по біометричному паспорту. Це слід брати до уваги. Ви скажете, війна в Україні. Окей, я вас розумію. Від війни евакуйовуються тільки ті, хто отримує статус УКР. А його отримують практично всі, хто приїде сюди зараз і подасть заявку до міста чи гміни до 30 днів. І, звісно ж, якщо він перевищить цей термін перебування в Польщі 30 днів від моменту в'їзду, то він вже не отримає цього статусу. І, звісно ж, така людина вже буде перебувати на звичайних умовах, які ще були до початку війни, до початку коронавірусу. Тобто 90 днів через 90 по безвізу. Потім робоча віза, ти маєш термін перебування від і до, і так само карта побиту, до якого числа вона в тебе дійсна. Все інше, нелегальщина. Тому, друзі, уважайте на себе. Пам'ятайте, незнання законів не звільняє від відповідальності. Користуючись нагодою, хочу сказати вам, друзі, що в цей четвер в місті Краків пройде безкоштовний лазерний пейнтбол для дітей. Діти – це наше все. І якщо вашій дитині від 7 років, дівчинка, хлопчик, немає різниці, і ви можете приїхати до Кракова, то запрошую вас зареєструватися за анкетою, яка буде в описі під цим відео. І, звісно ж, хочу вам ще сказати, що єдина умова цього всього – то є привезти товариша чи друга, який чи яка має польське громадянство. І все буде безкоштовно і для вашої дитини, і для товариша чи подруги. Тому діліться цим відео з друзями, тискайте вподобайки, щоб більше українців змогли це побачити, тому що це досить важливо, а не всі про це знають або не беруть до уваги.